Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про реєстрацію та перереєстрацію транспорту. Поради для автомобілістів Дніпропетровщини. В гостях нашої студії – заступник начальника відділу організації реєстраційної діяльності та допуску водіїв до керування транспортними засобами регіонального сервісного центру МВС Дніпропетровської області Олексій Сидоренко. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, як же зараз реєструється та перереєстровується транспортний засіб? Так, добре. Ну, по-перше, в нас є декілька нововведень та нових опцій, функцій, так скажемо, що поліпшує і прискорює реєстрацію транспортних засобів, полегшує це, цю операцію. По-перше, 6 серпня 2023 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає можливість реєстрації нових транспортних засобів, що були придбані в автосалонах, безпосередньо працівниками цих, уповноваженими особами цих автосалонів. Для цього вже не потрібна нотаріально посвідчена довіреність. Довіреність формується за допомогою Єдиного державного реєстру МВС, підписується покупцем транспортного засобу або електронно-цифровим підписом, або, якщо так зручніше, в друкованому вигляді підписується покупцем транспортного засобу, і вже працівник автосалону звертається до територіального сервісного центру, проводить реєстрацію транспортного засобу, а ну, власник транспортного засобу отримує транспортний засіб вже з номерами та свідоцтвом про реєстрацію. Тобто полегшили таку процедуру, так? Вже купуєш авто, зареєстровано на тебе. Зареєстровано, ну, за умови, що власник погоджується на таку процедуру і підписує відповідну довіреність. Ще щось змінилось? Ще щось змінилось, так. З'явилась функція бронювання та вибору номерних знаків при реєстрації, перереєстрації транспортного засобу. Автовласник за допомогою сервісу електронного кабінету водія на сайті головного сервісного центру або навіть за допомогою мобільного додатку «Дія» може обрати в сервісному центрі бажаний номерний знак, замовити його, забронювати на строк до 10 днів. І вже звертаючись до цього сервісного центру, при перереєстрації автомобіля чи при реєстрації, він отримає саме цей номерний знак. Угу. Тобто раніше такої функції не було, зараз вона стала доступною. А скільки коштує? Це коштує 360 гривень. Це вартує саме бронювання номерного знаку. І кожна доба вартує 10 гривень 80 копійок. Зрозуміло. Що ж потрібно зараз для реєстрації автомобіля? Яка певна процедура, які документи потрібні? Процедура полягає, по-перше, якщо ви хочете придбати або продати транспортний засіб, потрібно отримати талон електронної черги на сайті головного сервісного центру або на сайті регіонального сервісного центру. Може звернутися як покупець, так і продавець за цим талоном. Або можна талон отримати безпосередньо в терміналі сервісного центру при проведенні операції. Після запису до електронної черги потрібно прийняти рішення щодо огляду транспортного засобу. Бо наразі огляд транспортного засобу експертами МВС не є обов'язковим. Він обов'язковий тільки у випадку, коли проходить перша реєстрація на території України транспортного засобу, який був у користуванні за кордоном. Завезений. Так, тобто бувши у використанні транспортний засіб, що ввезений за кордон. Тільки в цьому випадку обов'язково проводиться експертне дослідження. В інших випадках експертне дослідження не є обов'язковим, але, звісно, наші працівники сервісних центрів радять при покупці транспортного засобу звернутися до фахівців експертної служби. Ну, наразі, може, це і не є обов'язковим, якщо ви придбаєте транспортний засіб або перереєструєте транспортний засіб, що належав комусь з членів вашої сім'ї. Тобто, якщо покупець впевнений в транспортному засобі, він може відмовитись від цієї послуги і не проходити експертне дослідження, не проводити. Після проходження експертного дослідження за умови, що виявив автовласник таке бажання, вже звертаються за талоном електронної черги до адміністратора. І проходить операція перереєстрації або реєстрації транспортного засобу. Не обов'язковість техогляду транспортного засобу ввели десь кілька місяців тому, так? Люди стали менше проходити цю процедуру? Це так само було введено ще
не декілька місяців. Ну, добре. Проходити стало й менше. Угу. Ну, тому що, як вже казав, може бути... Довіряють, певно, так, на родичів або своїх певних власників. Так, ну, з батька на сина або з чоловіка на дружину перереєстровує транспортний засіб, то ця функція, ну, якби і не потрібна, якщо ми впевнені в цьому транспортному засобі. Але це безпека, так, якщо... Так, якщо ви купляєте транспортний засіб у сторонньої особи, то краще пройти експертне дослідження, провести експертне дослідження такого транспортного засобу. Пане Олексію, якщо купується вживане авто, як його правильно реєструвати? Якщо купується вживане авто, то звертаються до сервісного центру безпосередньо продавець такого транспортного засобу або довірена особа і покупець транспортного засобу. Якщо виявляється бажання пройти експертне дослідження, спочатку проводиться експертне дослідження такого транспортного засобу, потім в територіальному сервісному центрі укладається договір купівлі-продажу. В територіальному сервісному центрі такий договір є безкоштовним, і для цього потрібні тільки продавець та покупець, у обох повинно бути паспорт та ідентифікаційний код і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, що продається. Укладається договір купівлі-продажу, він посвідчується нашим адміністратором територіального сервісного центру і відразу ж проводиться перереєстрація транспортного засобу. І тут вже є нюанс. Після перереєстрації, під час перереєстрації, може бути закріплений або новий номерний знак, або за згодою продавця та покупця номерний знак може бути залишений на транспортному засобі, ну, за умови, що він відповідає діючим стандартам. Тобто номерний знак наразі можна залишити на транспортному засобі при його перереєстрації. Зрозуміло. Пане Олексію, а чи є така можливість переоформити автомобіль онлайн? Так, є така можливість. Для цього, за умови, що документи, тобто і свідоцтво про реєстрацію, і паспорт є у продавця в додатку «Дія». Угу. У покупця також повинен бути, він повинен бути зареєстрований в цьому додатку. Тобто за... Це якась певна система чи сервісний центр онлайн? Як це відбувається? Це проводиться все онлайн. Якщо навіть можна не отримувати свідоцтво про реєстрацію в сервісному центрі, а отримати електронне свідоцтво про реєстрацію. Ну, потім його можна замінити або їздити на територію України, воно є дійсним. Тобто цю перереєстрацію можна провести через додаток «Дія». З вашими спостереженнями, чи стали більше реєструвати, перереєстровувати транспортні засоби за останній час? За останній час, якщо порівнювати з попереднім роком, з 22-м, то кількість реєстраційних операцій зросла. Це пов'язано із тим, що і люди повертаються в регіон, і в нас дуже багато людей з інших регіонів, які є вимушеними переселенцями. Це усі сусідні регіони, які знаходяться зараз чи під окупацією, чи ведуться бойові дії. Тому зараз дуже багато людей саме з цих регіонів знаходяться в нашій області. Кількість зросла. Чи треба проходити автовласникам певне експертне дослідження? Якщо так, то яка процедура цього? Для проходження експертного дослідження, знову ж таки, це є обов'язковим при реєстрації, при першій реєстрації транспортного засобу, везеного за кордону, бувшого там у користуванні. Автовласник спочатку звертається до фахівців експертної служби. Записатись на огляд також можна за допомогою сайту головного сервісного центру або регіонального сервісного центру. У фахівців експертної служби також діє електронна черга. Тобто автовласник обирає зручний сервісний центр, експерти знаходяться при сервісних центрах, зручний день та час. І саме на цей день та час записується, або вже приїжджає в сервісний центр і отримує талон електронної черги безпосередньо в терміналі. Після проходження експертного дослідження вже можна далі проводити процедуру перереєстрації або реєстрації транспортного засобу. Зрозуміло. Є такий термін, як належний користувач. Хто це такий і як його призначити? Належний користувач – це людина, яка користується, керує транспортним засобом, але при цьому не є його власником. Це дуже зараз послуга, яка користується попитом, бо
штрафи приходять не на власника транспортного засобу, а тоді вони приходяться, виписуються саме на ту особу, яка є належним користувачем. Тобто, якщо людина, власник транспортного засобу, передає право користування та керування іншій особі, краще внести відомості про такого належного користувача до єдиного державного реєстру МВС. Це можна зробити за допомогою електронного кабінету водія на сайті головного сервісного центру або за допомогою порталу додатку «Дія». Після подачі такої заявки воно обробляється автоматично, і відомості про належного користувача вже вносяться до єдиного державного реєстру. Який цей термін може вже бути назначений, цей належний користувач? Належний користувач, за умови, що своїми електронними підписами цю заявку про внесення відомостей підписує і власник транспортного засобу, і сам належний користувач, це через додаток «Дія» або через електронний кабінет, то інформація з'являється в реєстрі вже протягом 5-10 хвилин. І відразу ж з'являється після оновлення в додатку «Дія». Так, досить належного користувача. Да, це дуже оперативно і дуже зручно. І, як ви зазначили, користуються попитом, водії звертаються за таким. Звісно, не хочеться, щоб приходили штрафи на власника, коли ж керує інша особа. Також, якщо немає можливості зробити це онлайн, то можна звернутися безпосередньо до територіального сервісного центру. Ця послуга є безкоштовною і проводиться також дуже швидко. До речі, на реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів там ціни не змінилися? Все так само, як і було? Взагалі ціни на наші послуги, ціна адміністративної послуги складає зараз 200 гривень. Це за саму адміністративну послугу. А послуга за спеціальну продукцію, що видається, це свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки, вона може іноді змінюватись, але для того, щоб точно розрахувати вартість перереєстрації транспортного засобу, можна використати калькулятор вартості, який також є на сайті головного сервісного центру. Тобто туди вносяться усі параметри транспортного засобу, і ви отримаєте інформацію про вартість операції. Тобто автовласник сам може прорахувати, скільки йому грошей доведеться сплатити за ту чи іншу послугу. Пане Олексію, побутує така думка, що вимагають при реєстрації довідку з військкомату. Чи так це? Довідка з військкомату, як кажеться, вона потрібна лише для перереєстрації транспортних засобів, що належать юридичним особам. При перереєстрації транспортних засобів, що належать фізичним особам, така довідка не потрібна. І в територіальних сервісних центрах її не вимагають. Зрозуміло. І наостанок давайте головні поради дамо автомобілістам від сервісних центрів МВС. Те, що зараз актуально, необхідно знати. Поради такі. Якщо ви плануєте провести перереєстрацію транспортного засобу, краще заздалегідь зареєструватись в електронну чергу онлайн. Тоді ви будете мати свій час та дату для проведення цієї операції. Якщо ви купуєте транспортний засіб, дуже рекомендуємо перед перереєстрацією звертатись до фахівців експертної служби для того, щоб ваш транспортний засіб був досліджений, оглянутий. Це дві таких тези. Інновації. Давайте наостанок нагадаємо, що змінилось. Серед інновацій – це можливість вибору та бронювання номерного знаку для перереєстрації та можливість проведення реєстрації нових транспортних засобів безпосередньо уповноваженими особами суб'єктів господарювання, тобто автосалонів, за довіреністю, яка не потребує нотаріального посвідчення, а формується за допомогою єдиного державного реєстру. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про реєстрацію та перереєстрацію транспорту, поради для автомобілістів Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був заступник начальника відділу організації реєстраційної діяльності та допуску водіїв до керування транспортними засобами регіонального сервісного центру МВС Дніпропетровської області Олексій Сидоренко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».